От як трактор казав, будуть засівати сьогодні. Так і є. Судячи по протектору підошви, вчора ще хтось був після мене. Я був в годині 4-й, почали дискувати в годині 3-й, 2-й. І ще хтось вчора вечором був, тут ходив, слідує. А сьогодні будуть його вже засівати за поле. Так що не знаю, побачимо, що сьогодні нам повезе. Чи ні, на цьому полі. Ось попався нам один гелер. 1896 рік. І вже поле дискують, засівають. Made in USA. USCC 016. 16-му році. Американські патрони. Ось так. Трактор оре, а нам попався обламочок ножа їхнього. Шкода, що не цілий. Єдиний навіть. Ми поки копаємо металолом, залізна пляшка. Нарешті якась знахідка по темі. Спинка фібули. Зеленувата. Трошки погнута. Була колись. Ось маємо козацьку кулю. Може і будуть монетки їхні. Часів козаки. Ось я знайшов другу частину. Кліпси на вухо, з бараш написано. Тут попалася ложка, напевно, що мельхіорова. Що слабо звонить. Переїхали ми з того поля, попалася монетка. Ходимо по такій стерні. Тут недавно пішов. Хрестик підняли КР. А у нас, походу, боратос. Це у нас не боратос, бо видно август 3. І ось тут Річ Посполита. Так що це монета августа 1700, якийсь там 30-й, 50-й. Ось на такій стерні. З самого верху випав нам хрестик. Капеланський. Початок 20-го століття. Жаль. Не монетка, випав якийсь такий гудзик. Зі такої стерні. Шкода, надія ще є. Нам срібну монетку. Половина підкова. Не знаю, певно, що воно не на щастя. Ну побачимо, чи є. Чи на щастя, чи не на щастя. В кінці копу. Останніх там 30-40 хвилин. Ямки, ще один кругляк. Там не два гелера або два гроші. 1903 рік. О, нарешті! Хто вірить, той має. Я серйозно говорю. Навіть на такій стерні. Вон стерня така велика. Дивимося. Йой, мій Данислав. Шкода, що трошки надщерблений. А може я його нащерблив. Але це ДНК. Денаріус. Ще й з диркою, але історія цікава. Лайк. Була хороша ідея змінити локацію, де було 10 камрадів і всі за одним трактором бігали. А ось тут по стерні, як має вперти, то впре. На стерні треба ходити. О, другий денник. Супер мега лайк. Не дарма я поміняв локейшн. Ось одна ямка, де я знайшов, а друга була тут. Маємо 1.5 метра. Жирний лайк. Треба деколи міняти локацію. Коли багато людей, долучитись поїхати інакше. Стерня, не стерня. Як має бути твоє, то буде твоє. Це жирні лайки. 2000 років, які чекали нашого пришестя на ці поля. Ось дуже крута
спинка фібули попалася в камрада. Ось моя спинка, бачите, ціла, тільки зігнута. Ось, дуже круті цвяхи, ось такі отковані. Гарна лопата, на мою думку, за таку лопату не гріх поставити і вподобайку. Тому коментуйте.